продовжуємо підбивати підсумки 2020 року. Він був не тільки високосним, але ще й політичним. Чернігівщина пережила вибори і сформувала нову структуру місцевого самоврядування, переобрані голови міських та об'єднаних територіальних громад, а також місцеві ради. При цьому, якщо депутати Чернігівської міської ради під ялинку затвердили усі цільові програми та визначили перспективні плани Чернігова на найближчу п'ятирічку, окремі політичні партії в обласній раді проігнорували пленарні засідання і залишили своїх виборців без програм та бюджету. Як результат, бюджетні організації Чернігівської області у перші місяці нового року житимуть на третину коштів від кошторису січня попереднього року. За історію незалежної України декілька випадків за 30 років вже без малого, було, коли область входила в новий рік без бюджету. Безумовно, це не моя думка, навіть це думка багатьох керівників українського рівня, що керівництво обласної державної адміністрації такими діями стріляє собі в ногу. Тому що є коаліція, є голова обласної ради, обраний від пропрезидентської партії «Слуга народу». В коаліцію входить політична партія «Рідний дім», за яку проголосували найбільша кількість виборців. Входить радикальна партія. Сформовано керівний склад. Це було не наше право, а наш обов'язок сформувати керівний склад обласної ради. Чому? Тому що на це ми отримали мандат виборців. Нагадаємо, у Чернігівській обласній раді сформована коаліція. До її складу увійшло 19 депутатів від політичної партії «Рідний дім», по 7 від «Слуги народу» та радикальної партії Олега Ляшка. На першій установчій сесії головою ради обрано представника «Слуги народу» Олену Дмитренко, її заступників та керівників 9 з 10 депутатських комісій. Їх призначення підтримало 33 із 64 депутатів. Обранці від «Батьківщини», «За майбутнє», «Європейської солідарності», ОПЗЖ та «Нашого краю» залишилися незадоволені таким результатом і в знак протесту ігнорували наступні сесійні засідання. Я впевнений в тому, що вибори у нас позаду, емоції, все-таки вони затягнулися десь в часі, і вони абсолютно є неконструктивними. І наступна сесія, я більше ніж переконаний, що питання програм, питання бюджету, вони будуть внесені в сесійну залу, будуть обговорюватися, будуть прийматися. Якщо в опозиції будуть пропозиції по кадрових там призначеннях, там питаннях і так далі, безумовно, вони будуть розглядатися, і безумовно, коаліція, так сказати, більшості матиме і право, і можливість, можливо, і поступитися якоїсь посади, чи прийняти заступників там для того, щоб забезпечити там конструктивну роботу. Тож бюджет Чернігівської області на 2021 рік та комплексні програми розвитку регіону прийматимуть уже наступного року.